Ви знали, що на Марсі вже майже 5 років працює штучне дерево? Прилад Моксі довів, що ми можемо дихати на іншій планеті. Він бере вуглекислий газ із розрідженої атмосфери Марса і розщеплює його на кисень. Це космічна магія електролізу. Але що, якщо я скажу, що ця сама технологія – це срібна куля для нашої земної проблеми? Як закатати палюче липневе сонце в банку і відкрити її у лютому? В основі прилад Моксі використовує твердооксидну мембрану. Це керамічне серце системи, яке при нагріві до 800 градусів стає магічним ситом для атомів кисню. Подаємо струм, і молекули вуглекислого газу розриваються на атоми. Стартап Nun Energy пішов далі за НАСА. Вони не просто видобувають кисень, вони забирають у вуглекислого газу повністю весь кисень, залишаючи чистий твердий вуглець – сажу. Коли влітку ваші сонячні панелі дають надлишок енергії, ми запускаємо процес зарядки. Вуглекислий газ із герметичної ємності потрапляє на мембрану. Струм забирає кисень, який перекачується в сусідній бак. А біля мембрани залишається чистий вуглець. Коли приходить зима, ми просто відкриваємо клапан. Кисень прагне повернутись до вуглецю. Проходячи крізь ту саму мембрану, він окиснює вуглець, виробляє електроенергію і знову стає вуглекислим газом, який повертається в перший бак до наступного літа. Це ідеальний замкнутий цикл. Ви не спалюєте паливо, ви просто перекладаєте атоми з однієї кишені в іншу, зберігаючи при цьому енергію сонця у твердій формі. Такий собі фотосинтез. Ось він, ваш акумулятор. Вуглець – найдешевший та найщільніший спосіб зберігання енергії, який знає людство. Давайте порівняємо, скільки енергії ми запхнемо в 1 літр об'єму системи разом з баками. Літій. В середньому 500 Вт-годин на літр. Еталон. Високий ККД більше 90%. Але дуже дорого для зими. Залізо – повітря. 1500 Вт-годин на літр. Плюс низька вартість в 10 разів дешевше від літію. Водень з LOHC. Близько 1 кВт-години на літр з урахуванням ККД-системи. Має високу стабільність при тривалому зберіганні, але потребує складних реакторів для запаковування і діставання водню. Найвищу щільність зберігання енергії серед наведених технологій має вуглецева система Nun Energy – більше 3 кВт-годин на літр, що в декілька разів перевищує можливості літій-іонних батарей та значно випереджає залізоповітряні рішення та водень у формі LOHC. Ви бачите розрив? Вуглець в 3-4 рази щільніше за водень з LOHC і в 10 разів за літій. Це практично концентроване літо. Причому вартість зберігання в ньому в 100 разів менша за літій. Бо вуглець майже не коштує нічого. Давайте порахуємо. Для середнього енергоефективного будинку на тиждень повної автономії взимку потрібно близько 200 кВт-годин електрики. У системі Nun Energy для цього знадобиться бак об'ємом всього 60 літрів. Це як паливний бак вашого авто. Тільки в ньому консервоване сонце липня. Жодного саморозряду. Вуглець може чекати у вашому баку хоч 100 років, чекаючи команди «розрядка». А ось де починається справжня магія. Ця мембрана – мультиінструментал. Подайте замість вуглекислого газу водяну пару, і ви отримаєте чистий водень. Технологія твердооксидної електролізної комірки обожнює тепло. Якщо ми використаємо сонячну лінзу, щоб розігріти кераміку до 800 градусів,
Ми не будемо витрачати електрику з панелей на нагрів. Ми замінюємо дорогу електрику безкоштовним теплом. Це найефективніший електроліз у світі з ККД близьким до 100%. Напишіть в коментарях, чи цікаво було б зробити окреме відео про електроліз води на високотемпературній твердооксидній електролізній комірці для отримання воді. Ми пройшли шлях від іржавого заліза до водню рідині та марсіанського вуглецю. Технологія Nun Energy виглядає ідеально на папері, але чи готова вона до реального життя? Космічні технології – це дійсно круто, але ми з вами любимо перевіряти все власноруч. Як я й обіцяв, ми переходимо від теорії до практики. У наступному відео великий експеримент. Ми власноруч збираємо залізоповітряну батарею. Перевіримо, чи реально змусити іржу живити ваш будинок і які підводні камені ховаються у звичайній банці з лугом. Не прогавте цей краш-тест енергетики майбутнього. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і до зустрічі!